Ну, ми повертаємося до ситуації з COVID-19 в Одесі. Нагадаю, що у лікарнях нашого міста, які приймають пацієнтів з COVID-19, склалася напружена ситуація з дезінфікуючими засобами, масками і антисептиками. Про це вчора повідомив виконуючий обов'язки глави відділу, міського відділу охорони здоров'я Левон Нікогосян. І, власне, зараз він з нами відео на телефоні, так я розумію? Так, доброго дня. Так, вітаю вас, пане Левоне. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Доброго дня. Поясніть, будь ласка, в чому все ж таки основна проблема в тому, що зараз опорні лікарні Одеси не забезпечені необхідною кількістю дезінфікуючих засобів і масками? Ну, по-перше, хочу сказати, що на сьогоднішній день всі наші лікарні, ковідні лікарні, повністю укомплектовані всім дезінфікуючими засобами, масками, всім, чим необхідно. Але щоб ми, наші лікарні, не знають, вони укомплектовані, там, допустимо, на місяць, а на неділю, на дві, але вони не знають, коли воно закінчиться. Щоб на сьогоднішній день лікарняні препарати можна по ковідній процедурі, а дезінфікуючі засоби, вони повинні виходити на тендер. А тендерна процедура, вона займає мінімум місяць, а то і півтора, і вона може тендер не состоятися. Може хтось, хто подався на тендер, подати в антимонопольний комітет. І тому може бути проблема. Але на сьогоднішній день усі наші ковідні лікарні, в них є все необхідне, що потрібно, для як медикаменти, так і дезінфікуючі засоби, захисні костюми і все, що потрібно. А скажіть, будь ласка, як з цією ситуацією справлялися минулого року? Минулого року була ковідна процедура не тільки була постанова Кабінету міністрів, коли по цій постанові не тільки медикаменти можна було по ковідної, так звана упрощена ковідна процедура, не тільки медикаменти, а й дезінфікуючі засоби і захисні костюми і тобто. Але сьогодні тільки медикаменти можна по цій постанові закупати. Так, а поясніть, а чому ця ковідна процедура змінилася саме цього року? Ну, я не знаю, це питання не до мене, це по всій Україні таке питання. Це питання, і також є інформація... Можливо, до Кабінету міністрів, я не можу сказати, чому так. Також є інформація, але що Одесі загрожує киснева криза. Можете прояснити цей момент? Ну, на сьогоднішній день во всіх наших опорних ковідних лікарнях з киснем проблем немає. Машина сьогодні заправляє всі наші ковідні лікарні. От саме в цей час була наша машина, була у п'ятій лікарні, в її відділенні на Троїцьку, поїхала далі заправляти. Але може возникнути питання по кислороду, тому що завод, який виробляє кисень у Дніпропетровську, він повинен закритися на технічне обслуговування. Тоді можливо бути проблема з киснем. Але ми чекаємо до кінця цього місяця будуть встановлені дві кисневі станції у нашій інфекційній лікарні. Це їм вистачить, вони самі будуть виробляти кисень. І також зараз йде установка кисневої станції у нашій 10-й лікарні, вона теж ковідна лікарня. А скажи, будь ласка, чи є альтернатива дніпровській компанії «Ліндегаз»? Є альтернатива, наш припортовий завод, але припортовий завод не виробляє всі наші потужності. Нам потрібно кожен день нам потрібно близько 12-13 тонн кисню, а припортовий завод стільки не видає для наших лікарень. Він максимум 6 тонн ми можемо у нього забрати
для наших лікарень. Тому ми беремо кисень, добираємо кисень саме у Дніпропетровську, у цій компанії «Ліндагаз». А якось можна поєднати припортовий і «Ліндагаз»? Ні, так можна. Але я вам кажу, що «Ліндагаз» повинен, їх завод, вони вам прислали офіційне письмо, що їх завод повинен стати на якийсь планову реконструкцію, чи якось таке. Ну, це частна компанія, ми не можемо їм казати, ви повинні ставати чи не повинні ставати на... У них теж є якісь норми. Але ми чекаємо на ці станції дві, на установку саме цих станцій у нашій інфекційній лікарні. До кінця тижня буде встановлена киснева станція у нашій 10-й лікарні. Тому ми навантаження спаде і потреба в кисню спаде. Але я можу сказати, що по зрівнянню з прошлим роком на сьогоднішній день потребність і в кисню стало в рази більше, тому що пацієнти, які звертаються до наших ковідних лікарень, вони в такому стані, що їм всім потрібен поточний кисень. І ще коротеньке питання, яка зараз ситуація з заповненістю ліжок у медичних установах, тому що ось волонтери, зокрема Катерина Ноженікова, повідомляє, що ситуація катастрофічна і медики практично вже валяться з ніг, тому що в день по 50-60 пацієнтів. Я вам можу сказати, ми повністю кожен день спілкуємося з Катериною Ноженіковою, і я хочу висказати подяку усім волонтерам та особисто Катерини Ноженікової за їх працю, самовіддану працю. Так, дійсно, медики вже валяться з ніг, тому що вони працюють без вихідних. Наші медики, які працюють в центрах масової вакцинації, у них вже 5 місяців не було вихідних, тому що на кожні вихідні працюють центри масової вакцинації, а в будні дні вони працюють в наших центрах ЦПСМД. А медики, які працюють в наших ковідних лікарнях, ви саме розумієте, 24 часа працювати в цих костюмах – це теж тяжкий труд. Але ми відкриваємо ще ковідні лікарні, ще відкриваємо ковідні відділення у нашій першій лікарні. Відкрили, ми доповнили койки, з понеділка вже 100, вона на 100 коїк ковідних. І на сьогоднішній ранок у нас по всім ковідним лікарням, в тому числі наш другий пологовий будинок, третя дитяча лікарня і всі ковідні лікарні для дорослих, було 94 місця свободних на ранок. Так, і ще одне, останнє вже питання ставлю вам. Пане Ловон, скажіть, будь ласка, вчора ми бачили величезні черги з людей у поліклініках, які прийшли чи то вакцинуватися, чи то отримувати сертифікати. Там про дотримання дистанції мова не йде. Як розв'язати це питання? Так, я саме зранку об'їжджаю всі центри масової вакцинації, всі центри ЦПСМД. Дійсно, звернулося багато людей на вакцинацію, але ми завтрашнього дня відкриваємо ще центри масової вакцинації у наших торгівельних центрах. І там будуть медичні працівники їх супроводжувати зразу, щоб вони у центри попадали масової вакцинації, щоб якось люди не стояли наші у чергах. Але хочу напам'ятати, що 5 місяців вже працюють кожні вихідні центри масової вакцинації. Вакцини 5 місяців є в наявності. Україна є самою демократичною страною в плані вакцинації, тому що є на вибір мінімум 3 вакцини різних производителів. Вакцини в наявності. На сьогоднішній ранок є CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer. Тому я прошу наших громадян не создавати ажіотаж, вакцини хватить на всіх і не стояти у чергах. Завтра прийдіть, провакцинуйтеся,
І нема ніяких питань. І вже 5 місяців ми просимо наших громадян, приходьте, вакцинуйтеся, подумайте про своє здоров'я. Це найголовніше. Ми робимо вакцинацію не для галочки, не для того, щоб у транспорті проїхати, чи поїхати кудись за кордон. Ми робимо, щоб захистити себе, захистити своїх рідних та близьких, приводьте своїх родичів, приводьте маму, папу на вакцинацію. Подумайте у них, що їм вже за 50-60 років, у них можуть бути хронічні захворювання, їм вкрай необхідно пройти вакцинацію. Ну, ось бачите, одесити чекали, певно, до останнього. Як стало відомо, що Одеса потрапляє до червоної зони, то масово побігли вакцинуватися. Величезні також черги були у центрах вакцинації минулими вихідними. Так, були черги, але зрозумійте, 17 тисяч наших громадян обслужити. У многих з цих громадян, які прийшли на вакцинацію, не було навіть декларації сімейним лікарем. Щоб його запустити в систему, потрібно заключити декларацію з сімейним лікарем. В тому і виникають черги. На ці вихідні працювало 600 медичних працівників. А минулого тижня, неділю назад, ніяких черг зовсім не було. Ні в якому. Ваші камери постійно, кожні вихідні спілкувалися, приходили у центри масової вакцинації, бачили і ви, і ваші колеги, що ніяких очередей не було. Працювало 10 центрів масової вакцинації, але коли в один центр масової вакцинації приходить мінімум 2 тисячі громадян, то тому будуть черги. Дуже вам дякую, пане Левон, за те, що ви долучилися до ефіру. Спасибі за надану інформацію. Левон Нікогосян, директор міського департаменту охорони здоров'я, був з нами телефоном. Говорили про ситуацію з COVID-19 в Одесі. І зараз Рада обирає віце-спікера парламенту, нагадає, на цю посаду є два кандидати – Олександр Корнієнко та Софія Федина. Тож, власне, давайте дивитися, кого обрав парламент. Відповідно до статті 28 регламенту пропонується провести рейтингове голосування. Пропонується поставити кандидатури на голосування в алфавітному порядку. За результатами рейтингового голосування для прийняття остаточного рішення буде внесено кандидатуру, яка отримає найбільшу кількість голосів підтримки. Шановні народні депутати, прошу зайняти свої місця, ми переходимо до процедури рейтингового голосування. На рейтингове голосування вноситься кандидатура народного депутата України Олександра Сергійовича Корнієнка. Шановні народні депутати, готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 248. По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні народні депутати, на рейтингове голосування вноситься кандидатура народної депутатки України Софії Романівни Федини. Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За 73. Шановні народні депутати, по фракціях покажіть, будь ласка. За результатами рейтингового голосування найбільшу кількість голосів набрала кандидатура народного депутата України Олександра Сергійовича Корнієнка. Шановні народні депутати, відповідно до статті 88 Конституції України, статті 79 Регламенту Верховної Ради України, ставлю на голосування пропозицію про обрання на посаду першого заступника голови Верховної Ради України, народного депутата України Олександра Сергійовича Корнієнка, звільнивши його від обов'язків члена Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Шановні депутати, прошу народних депутатів голосувати. Thank you.
За 256. Покажіть по фракціях. Рішення прийнято. Я вітаю Олександра Сергійовича. Прошу Апарат Верховної Ради оформити постанову за нас. Отже, сьогодні Рада, як ви щойно бачили, обрала нового віце-спікера парламенту. Ним став глава партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. За 256 голосів також за цю посаду боролася депутатка від «Європейської солідарності» Софія Федина. Але перемогу отримав саме Олександр Корнієнко, представник «Слуги народу». Нагадаю, парламент щойно за нього проголосував і віддав 256 голосів народних депутатів.